расскажите, пожалуйста, ваша организация, которая заказала этот мультфильм. Річ в тому, що в нас на Волині існує конкурс «Кращі тверези життя». Це обласний конкурс, який діє разом із Волинською обласною держадміністрацією і з управлінням освіти, де діти всієї Волині пишуть твори, мультимедійні розробки роблять і малюнки. На трьох номінаціях виграють конкурси. Це вже 4 роки. Один із творів, і на мій рахунок, і на рахунок журі, який ну не міг просто там десь залежатися, твір як такий, я такий дитина написала. І ми вирішили дати йому життя. От ми думали, що з ним робити. Було багато варіантів, і ось ми вийшли на такий варіант, який є, де з ляльковим театром домовилися, і в принципі замовили в них, як би сказати, мультфільм, власне, на саме на цей твір дівчини, переможниці конкурсу. Ну і вийшов, от, в принципі, така анімаційна, ніби такий анімаційний проект, мультфільм, якому ми дали життя. І, ну і надалі так хочемо і слідкуємо самі кращі твори, які є креативними, нормальними, щоб вони не просто були конкурсні, а щоб, в принципі, дати їм життя. Тобто виходить, що сценарій до мультфільму написала дівчинка, так? Так, написала. Скільки років? Написала дівчинка, вона сьогодні навчається тут, в Києві, в університеті, сама в нас в Волині. Я її запросив, вона, звичайно, буде на заключній частині. І вона приїде, автор цього твору. І от таке її було бачення про тверезий спосіб життя. І взагалі, ну, тема така, в принципі, тема прикладу через те, що діти унаслідують своїх батьків. Ну і він, по-перше, ще й неформатний. Чому? Через те, що там показано, де дитина зробила правильний висновок із поведінки своїх батьків. Дитина зробила правильний висновок. Але такий висновок робить, напевно, процентів 5, відсотків 5 людства. А взагалі люди копіюють. Діти копіюють поведінку своїх батьків. Тобто, в принципі, так. Якщо ти хочеш, щоб твоя дитина не крала, не кради ти. Якщо ти хочеш, щоб твоя дитина була хорошим сім'янином, не зраджуй ти. Якщо хочеш, щоб твоя дитина була порядною, будь порядним ти. Хочеш, щоб обнімали, любили свою дружину, показуй це прикладом для своїх дітей. От, в принципі, так. Це, напевно, тема схожа на те, як рак вчить своїх дітей ходити вперед. Ну, вони його не розуміють абсолютно через те, що вони не бачать прикладу, як це робить їхній батько. Через те, коли ми хочемо, аби наше суспільство було, в принципі, тверезе в широкому значенні цього слова, то, по-перше, ми маємо тверезити самі. Ось, і тоді давати приклад нашим дітям. І тоді наша держава, наша нація, та, в принципі, християнство і все суспільство буде трошки кращим. А автор ідеї створення мультфільму саме, так? Це вже ви були. Тобто, а автор створення конкурсу? Автор створення конкурсу «Волинське православне братство тверезості». Тобто я теж є голова Волинського православного братства тверезості. І я, якби, ну, директор такого конкурсу. Дуже цікаво, дякую.